Радикальна партія. Давайте, колеги, говорити на чистоту. Перше, до віце-голови Верховної Ради, заступника, першого заступника голови Верховної Ради, пані Ірини Геращенко. Пані Ірина, з великою повагою до вас, але коли ви із найвищої парламентської трибуни весь час розказуєте, десь там корови бігають, десь там головихи бігають, я просив би вас з великою повагою ставитися до людей праці, до селян. Тому що вони, завдяки їм ви сидите в цій залі, завдяки їм ми маємо продовольчу безпеку країни, завдяки їм країна живе, завдяки селянам. 14 мільйонів людей живе в селі. Не говоріть зверхньо про корів. Я розумію, що вам як дитині асфальту ті корів байдуже, але хочу вам поінформувати, що, на жаль, з вашою політикою вже корови в селі не бігають, тому що немає корів у селі, тому що довели фермерів до ручки і особисті селянські господарства. Повирізали люди, переважно корів. Сьогодні в Україні 1 800 000 голів великої рогатої худоби. Після Гітлера в 45-му році було більше. 2,5 мільйони. Сьогодні менше 2 мільйонів. У маленькій Новій Зеландії, де 5 мільйонів людей, 40 мільйонів голів скота. Із них 10 мільйонів корів. От вам і питання продовольчої безпеки країни. Чим годуватимемо народ? Імпортним хламом, пальмовою олією, хімією, яку завозять із-за кордонів, за копійки, щоб заробляти бариші, а потім люди йдуть з раковими захворюваннями кишково-шлункового тракту і останнє продають, щоб лікуватися. Замість того, щоб отут прийняти закон, хочете, щоб корови в селі бігали? Прийміть наш закон про заборону пальмової олії, щоб українці їли натуральну молочну продукцію, а не пальмову олію. І тоді буде вигідно тримати корів у селі. До речі, корови знаєте, коли бігають? Коли їм такі, як ви, заважають. Тоді вони бодаються, а взагалі корови ходять. Це дуже поважні, серйозні і авторитетні священні тварини. Тепер щодо того, що треба зробити, щоб тваринництво відновити? Мій колега Галасюк півгодини тому виступав, на жаль, ви не слухали. Ми пропонуємо запровадити аграрно-сировинний збір на сировину, яка вивозиться з України. Майже 40 мільйонів тонн зерна минулого року з України вивезли. Замість того, щоб вивозити макарони, борошно, крупи, продукцію. Годуємо весь світ. А потім втридорога платимо за французькі булочки і макарони. Так от, щоб запровадити аграрно-сировинний збір, 7 мільярдів гривень додатково на відновлення тваринництва, на підтримку фермерів, на підтримку одноосібників, на підтримку кооперації. Ну і щодо питання землі. Земля повинна належати українським селянам, а не транснаціональним корпораціям, до чого зараз прагне влада. Ми не дамо вам дерибанити землю. Я хочу вам сказати, що і ринок наркотиків існує, і ринок проституції існує, і ринок контрабанди зброї існує, але це все незаконні ринки, кримінальні ринки. І тому кримінальний ринок землі, який ви при підтримці олігархів запроваджуєте в Україні, це грабунок селян. Що пропонує команда Радикальної партії? Зміни до статті 41 Конституції України, де записати: основою аграрного устрою України є фермерське господарство. І раз і назавжди поставити крапку в питанні, чия земля, не Каличчина, не транснаціональних корпорацій, не латифундів і не скоробагатьків, які сьогодні при владі, а українського фермера, українського селянина. І мені дивно, що треба пояснювати абсолютно прості речі, що торгувати треба не землею, а продукцією, вирощеній на рідній українській землі.